Вітаю, мене звати Анна Степура, я CEO та фаундер ProSport Platform, а також я 20 років вже в спорті, саме тому я розумію болі як і тренера, так і клієнта. І тому це інноваційний проєкт на спортивну тематику, який об'єднує тренерів і користувачів в одному місці, адже для тренера тут є можливість створити свій онлайн-продукт, а для користувача є можливість вибрати будь-якого тренера чи студію і тому подібне. Взагалі назва ProSport, вона неспроста така, адже Про – це про професіоналізм, а також про експертність. І тому ми за те, щоб на платформі були лише експерти, дійсно, які роками вже в цій індустрії, які розуміються найбільше в цьому і можуть дійсно якісно і кваліфіковано допомогти людям. Тому я сподіваюся, що кожен з вас буде займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. І ми працюємо над тим, щоб покращити саме індустрію спорту в онлайн-просторі. І я вже 20 років в спорті. Я CEO та фаундер ProSport Platform – це онлайн-платформа спорту та здорового способу життя. Світ зіткнувся з двома проблемами. Перше – це те, що фітнес-індустрія потребує адаптації. А друге – це те, що кваліфіковані експерти та тренери не дуже розбираються в онлайн-індустрії, і їм необхідна допомога, аби адаптувати свою професію у віртуальний формат. Саме тому рішенням є ProSport Platform – це якісні персоналізовані тренування у зручному форматі будь-де та будь-коли. Для експертів це можливість за мінімальний проміжок часу якісно створити свій онлайн-продукт, а для користувачів це можливість обирати, як на маркетплейсі, улюбленого тренера або ж формат тренувань, займатися будь-де та будь-коли. Для прикладу, це веб-дизайнер Вадим. Йому необхідна допомога тренера та експерта. Тут на ProSport він може обрати будь-який формат тренувань з експертом, що йому підходить будь-де та будь-коли. А це топ-тренер Валентина. Вона одна з найкращих в своїй сфері, але вона не дуже розбирається в онлайн-індустрії. На ProSport вона змогла створити свій курс і вже може працювати онлайн. Отож, бізнес-модель складається з трьох каналів монетизації. Це вони всі працюють у форматі підписки. Це підписка на тренера, доступ до усіх його продуктів або тематичні віртуальні спортстудії. Це підписка на робочий простір або, іншими словами, конструктор для тренерів. А також це підписка на промоушен, щоб завжди тренер міг знаходитись у топі. Тобто, в нас вже є навіть трекшн, адже коли ми перевіряли валідатність ідеї, ми залучили 60 користувачів, зробили це при мінімальних затратах за період 2 місяці. Отож, це було нашим першим кроком. І ми вже змогли дослідити клієнта, зробити опитування, створити бренд-стилі, закупити обладнання, створити воркфрейм, прототипи, пройти інкубаторські та акселераційні програми. І наступним нашим кроком є запуск MVP-платформи, патентування, досягнення точки беззбитковості і вийти на дохід символічний 25 тисяч доларів і далі масштабуватися на іноземний ринок. Щодо конкурентів, вони в нас є непрямі в основному, адже це платформи, де можна створити онлайн-продукт на будь-яку тематику, не специфічно в нас, це специфічні продукти на спортивну тематику. А також це фітнес-студії та центри, які йдуть в онлайн, але там не кожен тренер може до них долучитися. В нас тренер, якщо він дійсно експерт, може долучитися і створити свій онлайн-продукт. Щодо ринку, то це 270 мільйонів користувачів та клієнтів, 750 тисяч експертів та тренерів. Попит зростає, пропозиція трошки впала, тому що зараз не всі можуть адаптуватися швидко до онлайн-індустрії. Щодо USF-гранту, нам потрібно швидше рухатись та більш якісніше, і ми зможемо витратити це на маркетинг, обладнання, заробітню плату, щоб залучити більше кваліфікованих кадрів, які допоможуть нам пришвидшити наш рух. І найцінніше, що в нас є, це наша команда, я та троє моїх колег, це Валентина, Іван та Ігор. Кожен з нас має роки досвіду в різних індустріях, це маркетинг, це фітнес-індустрія, це девелопмент та UX-UI-дизайн. Отож, дуже дякую вам за увагу. І я сподіваюся, що своїм виступом я надихнула вас займатися спортом та вести здоровий спосіб життя. Прямо як після тренування, правда? Так, так, так. Дякую велике за презентацію. Запитання до вас. Розкажіть більше, як цей продукт працює, тому що, ну, питання, що отримує, власне, той, хто займається, яку взаємодію з тренером? Тобто це інтерактивний продукт, де тренер може подивитись на клієнтську техніку і дати зворотній зв'язок? Або це просто колекція відеозаписів? Угу. Дивіться, для тренера це от він заходить як у свій кабінет, де він може створити як от, наприклад, конструктор, наприклад, Wix-Tilda. Але там ми створюємо сайти, а тут тренер створює свій продукт. Тобто в нього є навіть чек-ліст. Тобто це записаний наперед контент?
Так, це записане перед контент, це можуть бути вебінари, це можуть бути марафони, курси і тому подібне. А сама інтерактивна така взаємодія між спортсменом і тренером, вона відбувається чи ні? Вони можуть об'єднуватися в чаті підтримки, тренер може формувати своє ком'юніті там і вже взаємодіяти з клієнтами, своїм підлеглими. Тобто, грубо кажучи, тренер не може подивитись, чи правильно технічно робить всі вправи його там клієнт. Так, дивіться. Для цього в нас, так як я тренер, я розуміюся, як створити так продукт, для того, щоб він не нашкодив. Тобто є спеціальні вправи, які дуже легко зробити з неправильною технікою, а є вправи, які, ну, там, 99%, що всі виконують так, як треба. Це перше. І друге, це одного разу ми були на хакатоні, і там ми, це був спортивний хакатон, і там ми зустріли також наших колег, які розробляють, якби, за допомогою інтелекту, який буде зчитувати правильність виконання цих вправ. Тому, якщо накласти ці два проекти, це було взагалі чудово, але наша перша ціль – це робити так, щоб ці вправи вони не нашкоджували. От. Тоді питання, а чим це відрізняється від, наприклад, Інстаграму чи там Ютуб, ну от, чи Зума, наприклад? Якщо мене, ну, я роблю вправу, і тренер мене не бачить, то це подібно до Ютуба. Я, типу, подивився, як воно робиться, і роблю щось сам таке. Да? Mm-hmm. От, а стосовно того, якщо тренер персонально за мною дивиться, то це більш до Зуму. Так? Mm-hmm. В чому тут? Я просто, от, чесно, ви дуже добре виступаєте. Ну, от якщо ви там якісь новини читали, вам просто ціни не було би. Да? А от я не зрозумів, ну, при тому, що я маю на комп'ютері всю інформацію, я не зрозумів, про що це взагалі. Мабуть, ви відкрили зараз сайт або щось, ні, не це. Дивіться, чим відрізняється? Тим, що тут є спеціальна система. Тобто, коли ви відкриваєте на Ютубі, у вас є можливість це подивитися або це, ви не знаєте, з чого почати, чим закінчити. Тут же тренер, коли він експерт, він розуміє, як зробити цей ланцюжок тренувань для того, щоб довести до результату. Також це є окремі, наприклад, спеціалізовані тренування, де вони як розповсюджені на людей з сидячим стилем життя, наприклад, офісний працівник. Так? І маркетинг-компанія потім також популяризується на це. Тому що там вправи спеціально зроблені для того, щоб закріпити спину, наші суглоби, які страждають, коли ми, наприклад, сидимо постійно, так? І не рухаємось. І ось в цій спеціалізації, яка існує, і є вся, якби, фішка. А, я доповню, можна? Я думаю, запитання Станіслава було саме у тому, що, наприклад, ви, мабуть, працюєте зі своїми тренерами так, щоб вони правильно складали свою програму, чи якось тестуєте їх? Це, мабуть, така ваша фішка, особливість, якщо я правильно зрозуміла. Друге, може, пропустила слайд з конкурентами. Yes. Зараз дуже багато, особливо на ринку застосунків, всіляких, да, уже розроблених платформ, на які ти можеш зайти і працювати з записом, з тренером, з відео, з інфографікою, з анімацією, там ті ж BetterMe, там чи ще хтось. Тобто дуже багато, да, таких. Чим ви краще? Так. Краще. Угу. Чим ми краще? Це тим, що тут все ж таки спеціалізований контент. Він, ну, він завжди спеціалізований, так, в таких застосунках. Так, і дивіться, тут за допомогою цього конструктору можна скласти дуже зручний онлайн-продукт саме на спортивну тематику. Тому що все одно, якщо ми дивимося на ті платформи, де можна створити будь-який продукт, то він буде відрізнятися. Тому що, наприклад, на тематику маркетингу чи бізнесу, я розумію, що BetterMe – це тільки про спорт. Ми з вами зараз спілкуємося трошки з різних боків. Я як клієнт, ви як тренер. Ви створюєте свій продукт, вирішуючи біль тренера, тому що ви їм продаєте цей продукт напряму. Тобто ви вирішуєте, ваша цільова – це тренери. І? Ви з ними спілкуєтесь. А я запитую вас з точки зору клієнта,
щоб зрозуміти, чому я повинна вибрати саме вашу платформу, щоб тренуватися. Угу. Тому що коли ви потрапляєте на платформу, ви можете подивитись одразу гайд, навіть спробувати безкоштовно подивитися різні направлення. Це абсолютно різні продукти, але вони на спортивну цю тематику. Він може обирати, наприклад, ага, у мене там за фільтрацію відібрати, в мене проблема там зі спиною, мені потрібно це закріплювати. Або за допомогою спеціального чату, там він, точніше не чату, а анкета, де ми визначаємо, що саме його турбує, тоді ми видаємо йому саме ці топ-позиції, які були б йому більш цікаві. Дякую. Вітаю. Я тут, Рябцев Олександр. Рада вас бачити після спортивного хакатону, я вас пам'ятаю. Розкажіть, власне, що було зроблено за ці півроку? Ви так трошки побіжно розказали, але хотілося б детальніше, тобто як ви розвиваєтесь. Дякую. Дякую. Ми створили прототип, зараз його допрацьовуємо для того, щоб вже повноцінно створити MVP-платформу. Тобто це вже не чорновий прототип, який там швидко створюється, це вже повноцінний. І також це те, що ми вдосконалювали, взагалі в нас змінилась бізнес-модель за цей період часу, тому що раніше у нас був інший підхід до цього. Зараз вона більш ясніша, зрозуміла нам все, ми знаємо все по крокам. Також ми пройшли акселераційні програми в Ukrainian Future, а також зараз в ГІСТі. GIST, так, проходимо акселерацію. Тому ми розуміємо нашого клієнта більше, ми розуміємо нашу цільову аудиторію, як до них достукатись, якими каналами нам йти. І, наприклад, якщо це MVP, так, що ми повинні зробити для того, щоб вже почати монетизувати і не залучати, наприклад, там мільйони коштів для того, щоб вже вийти на якийсь дохід і за допомогою нього розвиватися далі. О, супер. Ви якраз сказали те, що я хотів друге запитати. Припустимо, ви отримали цей грант. Які будуть ваші перші кроки? Ну, крім того, що ви підете святкувати. Звичайно, це велике навантаження, тому що це відповідальність, перш за все. Тому я не знаю, святкувати тут треба обережно. Наші перші кроки – це те, що ми вступаємо в розробку цієї MVP-платформи і також вже можемо приступати до записів, тому що, наприклад, там ми змогли вкласти в обладнання, але нам потрібно там краще обладнання для того, щоб брати ці, як ми сфокусувалися на топ-10 тренерів, які будуть промоутити всю платформу. Тобто нам потрібно ж створити маркетплейс, де буде і, по суті, органіка йти, так? І тренери будуть залучатися, тому що вони розуміють, ага, я тут можу розмістити свій курс, записати, і я зможу тут отримати клієнтів, не обов'язково самому їх шукати. Тому нам потрібно промоутити це, і нам потрібно записати якісно 10 мінімум продуктів. От. Скажіть, будь ласка, от ви бачили проєкт, там, де для коучів таку екосистему створюють? Ну, тут таке само коуч, слово, ну, англійське, не знаю. Як вас взагалі, чи не можна просто або вашу програму розвернути на будь-який, наприклад, онлайн-льонінг? Взагалі, в цьому не тільки в спорті? Так, не тільки в спорті. Чи, наприклад, вам просто взяти чиюсь модель вже і просто підлаштувати, а вам продавати чисто... Ну, фронт, тобто бек взяти інший, а фронт продавати. І чесно, я все-таки не зрозумів. Я думаю, що я просто не зрозумів, але може там так якось ті припущення, гіпотези, вони просто не є аж такими, ну, скажімо, нагальними. Бо от я, наприклад, ну. Я там колись займався з тренером, колись займався без тренера, дивився відео на Ютубі, там пішов потім до лікаря, тому що передивився тих відео. Та, ну. І от фішки вашого проєкту, чесно кажучи, не відчув зараз. Це мені треба відповідати. Фішка в тому, що Що, чи можна масштабувати, чи думали ви масштабувати на інші, ну, на інші напрямки? Звичайно. Спочатку ми тестуємо і створюємо все це в Україні, а потім ми масштабуємо. І є ще така система, за допомогою якої ми можемо ці продукти вже якби оптимізувати під англомовний ринок, і потім ми думали ще за Spanish language, тому що потім ми зможемо вийти вже на інші ринки з цими ж самими продуктами, не перезаписуючи їх, а потім вже додавати інших коучів. І спочатку ми працюємо з клієнтами, а потім вже більше з залученням тренерів. Дякую.